телевізори Samsung. Обери свою суперсилу. Це я. Ну це 5 гігабайтів безкоштовно. Хіба це суперсила? Спробуй суперсилу Київстар у своєму тарифі без додаткової плати. Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова. Завдяки Glovo. Тисячі ресторанів на вибір. Легко замовити. І швидка доставка. Швидше, аніж ти встигнеш зголодніти. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Glovo. Везе тобі все. Ройс, ми накачаємо зон, качаємо зон. Розривай качовий біт, мій телефон. Будафон. Сенсаційні, насичені та стійкі кольори. Гарнієр представляє колори.